надзвичайні проекти, про які говорять в світі. Мабуть, я щаслива ще й в тому, що я дуже люблю роботу. Кожен член моєї команди – це є герой. Ми заходимо туди, куди є найважче. Ми зараз дуже гарно працюємо з українцями Африки, українцями Азії. І я в тих напрямах, які є зараз у державі, і я впізнаю наші напрями. Ти знаєш, у нас там в Києві-Могилянці є розроблено, але такого підручнику я бачу вперше. За чим ви прийшли? Це ж діаспора, вони повинні допомагати Україні, а не ми їм. Вітаю. Отож, сьогодні ми шукаємо харизму в особливої людини. З ініціативи Ганни Гопко ми розпочали цей цикл «Харизма.UA», а сьогодні продовжуємо. І в нас особливий гість. Людина, яка дуже багато робить для того, аби з'єднати українців в усьому світі. Це впродовж багатьох років, я скажу вам відверто, особисто великої тяжкої праці щодо української мови як іноземної. Там, де є потреба і має звернутися держава, туди звертається Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою. І фактично волонтерський спосіб робить свою роботу, поєднуючи, об'єднуючи, згуртовуючи, інколи мирячи, але дуже часто з великою любов'ю до всього, що є українське, продовжує ту свою роботу, працю з людьми, різними людьми. Людьми, які стали дуже успішними в чужих землях. Людьми, які сьогодні відбулися, про яких говорить весь світ. Людьми, які сьогодні готові, віддано і до самопожертви працювати для України. Отож, ми сьогодні з Іриною Михайлівною Ключковською, директором Інституту, Міжнародного інституту освіти, культури і зв'язків з діаспорою Львівської політехніки. І з такого благословення нашого ректора Юрія Ярославовича Бобола, я знаю, що будь-які ваші проекти, будь-які ваші ідеї завжди мають таку можливість реалізації. Але сьогодні ви ще й для мене особливий друг. Людина, якої я вчилася і вчуся. І я сподіваюся, що багато людей на шляху, якому ви будете зустрічатися, завжди будуть мати цю підтримку в вас. І дуже часто це те, що ти взнаєш нового. Так? Я скажу вам відверто, вас можна вчитися не лише того, що ви робите, так? А взагалі дуже багато такого людського, життєвого, мудрого, дуже такого теплого і правильного. Ірина Михайлівна, я хочу, щоб сьогодні не тільки я, а ще й інші наші глядачі мали змогу доторкнутися до тих ваших всіх знань, вмінь і тих таких, напевно, досвіду, який людина виключно може здобути через роки. Я вже це точно знаю. Жодні окремі спеціальні освіти не можуть так допомогти мати це пізнання, цю харизму, яку ми шукаємо, а виключно в той спосіб, який ви пропонуєте, навчаєте і з такою теплотою завжди ставитись до людей. Тож, Ірина Михайлівна, хочу вас запросити розказати ці рецепти, поділитися своїм досвідом і можливо, для когось іншого через з вас вони відкриють свою харизму. Дякую, Оксана. Харизма – це так голосно сказано. Моя харизма – це є любов. Любов до родини, до світу, до життя, до людей, яких я зустрічаю. Я думаю, що кожна людина, яка сприймає світ через призму любові і має оте, що ви називаєте харизмою. Ґрунт, на якому я дуже міцно стою, це є моя родина, звичайно. Це є моя родина, і я щаслива тим, що я маю маму, яка дуже поважні літа вже має. На жаль, відійшов з цього земного життя мій тато. Це мої діти, це моя особлива гордість. Мені вдалося, нам вдалося виховати прекрасних людей, порядних, чесних. Такими, якими добрих професіоналів, прекрасних професіоналів, якими я пишаюся, сподіваюся, що шляхом моїх дітей підуть мої і онуки, я їх маю трьох. Тобто оце є моє багатство, таке найбільше, це є моя опора, це є моє натхнення, це моя постійна підтримка. Я не знаю, як вони виросли, бо я цілий час була в громадській роботі, коли постала незалежна Україна ще перед початком. Я пішла в громадську роботу, була в просвіті від самого початку, окрім професійної діяльності роботи моєї на кафедрі іноземних мов в Національному університеті Львівська політехніка, я завжди була десь в громадських рухах. Можливо, цей особистий приклад, який діти брали,
Можливо, це допомогло. Можливо, обдаровані вони були і від природи. Тобто результат є, я ним пишаюся. Без дітей, без родини, без маминих молитов і постійної підтримки мені би не вдалося. Без того розуміння неймовірного, яке я мала. Я мала в житті ще, окрім того, прекрасних учителів. Знаєте, я думаю, що крім родини, оці особистості, учителі, які приходять до тебе, самі навіть того не усвідомлюючи, вони формують тебе як людину, я десь як особистість, а мені страшенно пощастило. Ціле життя я пройшла з пані Атеною Пашко, яку я вважаю своєю другою мамою, донькою Іриною Волицькою, яка є режисером театру в Кошику, також фантастично обдарована людина. Мене формували, крім моїх батьків, звичайно, і Богдан Козак. Я маю честь бути його ученицею, багато дуже від нього почерпнула. Мої викладачі з університету, Остап Авгузович Домбровський, фантастичної ерудиції людина, мій викладач, на жаль, професором не був, бо він був свій час репресований. І моя викладачка Олександра Падяк, Олександра Михайлівна, яка навчила мене, власне, тої відповідальності, може, та гіпервідповідальність, яку я маю, може, десь колись мені і заважає спокійно жити і насолоджуватися. Ну і от так, це є та основа, я думаю, що, Оксано, ви це дуже добре розумієте, тому що знаю, що у вас теж гарна така дуже родина, яка вас підтримує, розуміє, бо розумію, що бути депутатом, і знаю це величезна відповідальність, величезна місія і завдання в житті, і без допомоги рідних, без розуміння, так, і батьків, і чоловіка, і дітей, навряд чи можна було би цим займатися. Коли маєш, власне, оце надійне плече на кожен день, на кожну хвилину, на кожну мить, оцей ваш приклад, оце нам допомагає рухатися. Дякую, ви дуже гарно зачепили, власне, сказали, що важливо пережити ці моменти, бути донькою, бути мамою, бути бабусею, а насправді ще й бути великим другом, наставником, а більше того, бути директором, бути керівником великого колективу. Як вам вдається це поєднувати в першу чергу, тому що це відповідально, і гуртувати, бо результатом є надзвичайні проекти, про які говорять в світі. Це не просто, що говорять в Україні чи висвітлюють засоби масової інформації, а про них говорять в світі. Я можу вам сказати, понад 20 країн, які я відвідала, Ірина Михайлівна – це такий інколи ключ до сердець тих українців, які живуть у світі. От як так на цьому, як дається на цьому напрямку, власне, тримати ту таку лінію оборони для України? Ви знаєте, ми коли почали з вами, Оксано, говорити, в нас ключове слово якось так вийшло – це є любов. І я вважаю, що, власне, без цієї любові, яку ти повинен відчувати до тої роботи, яку ти робиш, нічого не було б. Я розумію, що мусить бути і відповідальність, мусить бути і обов'язок, і порядність, і тоді воно сумарно дає той результат. Мабуть, я щасливіша і в тому, що я дуже люблю роботу. Знаєте, одного разу я була на інтерв'ю, і мене запитали, а які у вас хобі? То я відповіла, що, власне, моє хобі – це моя професійна робота. Так мені в житті пощастило, і цьому я дуже завдячую нашому ректорові першого демократичного скликання Юрію Кириловичу Рудавському, і тепер підтримку маємо від Юрія Ярославовича. Бобала – це також немаловажно. Жити у Львівській політехніці. Коли ти працюєш сам, сильно, багато і віддано, це також виховує колектив. Люди, які приходять з тобою в одну команду, розуміють цілі. Коли ця праця вибудовується на спільних цінностях, які всі поділяють, коли є керівник, який працює на рівні з усіма членами команди, не я там керую, а ви робіть. Ні, я є член команди, я на рівні з усіма працюю. Якщо підручник, то я є автор не лише зверху на обкладинці, там є мої розділи, мої ідеї, моя структура дуже часто є. Коли це є дослідження, я разом зі своїми це проводжу. Тобто я тренер, який грає в команді на рівні з усіма. І це дуже сильно мотивує і виховує людей. І тому, коли приходять люди, які не поділяють тих цінностей,
або не вміють працювати командно, вони відходять. А байдужих, яким все одно, не тримаємо ми. Тому вдалося нам сформувати цілісний дуже колектив. Попри ті скромні зарплати, які ми маємо, бюджетна організація, я вважаю взагалі, що кожен член моєї команди – це є герой. Ви знаєте, Оксано, бо ви приходите до нас, ви дуже частий гість, і не просто гість, учасник наших подій. Ми з вами багато працюємо вже впродовж багатьох років, і ви бачите, добре знаєте, і самі, я думаю, за таким принципом працюєте. Коли є командна робота, коли є взаємовиручка, взаєморозуміння, тоді справа рухається. Ми заходимо туди, куди є найважче. Коли я прийшла в інститут, я розуміла, що треба допомагати українцям, які мають дуже мало, які ще не мають сили, що вони тільки почали формувати свої громади після розвалу Радянського Союзу. Ми розуміли, що їм найважче, їм треба допомагати. Це і українські громади пострадянського простору, і, звичайно, українці Росії. Дуже довго ми тими питаннями займалися. І зараз, в час пандемії, коли взагалі людство відчуває себе таке цілком спаралізованим, коли усталені речі, які працювали впродовж багатьох років, раптом зупинилися, коли багато речей перевернулося з ніг на голову, ну, ми почали шукати нові можливості. Нові труднощі, виклики ми перетворили на нові можливості, нові успіхи. Ми зайшли туди, куди раніше не заходили, бо нас розділяли величезні віддалі, океани, моря, це інші континенти. Ми зараз дуже гарно працюємо з українцями Африки, українцями Азії. Тобто знаходимо нові і нові можливості. Ви знаєте, я от пригадую, коли ви починали великий форум і кажете, для того, щоб з'їхалися всі українці, мені треба допомогти саме українцям з Росії. Я не могла тоді зрозуміти, ви кажете, ну як, 4 мільйони, ти уявляєш, а зараз лише 2 мільйони, які себе ідентифікують як українці, їх треба згуртувати докупи. Я пам'ятаю, що ви кажете, так, з Канади, Сполучених Штатів, вони дадуть собі раду, а оцим треба допомогти. Мене це вразило, бо це, знаєте, так як в Шевченко, не міти ж брати мої найменшого брата, щоб мати усміхнулася, заплакана мати. Але ми маємо ще іншу історію, там це є інколи навіть небезпечно з точки зору того допомоги, так, в таких країнах. І я знаю, що сьогодні особливо вони потребують тої підтримки. І впродовж багатьох років. Але ви долучалися до творення нових законів, до закону про транскордонну співпрацю. Я можу вам сказати, що інколи ваш великий колектив, ваша команда працювала дуже спільно, не вибираючи, просто стояли і працювали разом з вами. Я знаю, що у вас є неймовірні ідеї. Мені навіть інколи здається, що реалізувати всі ідеї треба ще 100 років для всіх нас. Але вони дуже потрібні Україні сьогодні. І я знаю, що ви раді ділитися тими ідеями. Ви готові їх дарувати, роздавати, спільно працювати, бо співавторами кількох законів є. Я вам скажу більше, українська мова як іноземна, це інколи термін вперше, який доводилось говорити в парламенті 8-го скликання. Але саме Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою провів ряд заходів і зараз продовжує цю роботу. Дуже часто на такому ентузіазмі, абсолютно без спеціального ресурсу. І ви знаєте, мені здається, що їм вдається, тому що є та любов, про яку Ірина Михайлівна кожного разу говорить. І дуже би хотілося, щоб з'явилася та підтримка, яка була ще до всіх змін і в Міністерстві освіти, тому що це сьогодні ключовий інститут або ключова навіть інституція в Україні, яка робить дуже багато, інколи, мені здається, підмінює навіть цілі відділи Міністерства закордонних справ, Офіс омбудсмена прав людини і взагалі багато тих, хто мав би тим дуже прискіпливо і стратегічно займатися. Я сподіваюся, що в програмі, національній програмі української держави з'явиться окрема така важлива роль, тому що сьогодні знати про діаспору, розуміти, як можна повертати її до України, яким чином дати надію, щоб це повернення було можливим, тут треба йти в Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою, тут є рецепти. Тут не просто
просто є ідея, а тут є рецепти, як втілювати, реалізовувати. Так, вони вміють з певних недоліків перетворювати їх у можливості. Це є ключовим сьогодні, бо, на жаль, багато ми маємо і проблем, і маємо обов'язок тут в Україні, на великій нашій державі, пам'ятати обов'язково, а з іншого боку шукати механізми тої допомоги і підтримки навіть в таких небезпечних сьогодні країнах, як Росія. Тому що є багато політв'язнів. Я знаю, що навіть будучи бібліотекарем в Москві, ти можеш бути ув'язаним тільки за те, що ти зберігаєш. Я би не сказала, що ти маєш якусь таку особливу окремішню позицію. Ти просто є українцем у Росії чи в Москві, це є небезпечно. І сьогодні Москва буде тебе ув'язнювати, бо ти українець. Але ще хочу сказати про інше. Ви продовжуєте таку просвітницьку роботу. Ви українську культуру, ідентичність, традицію, мову поширюєте світом. Я мала можливість долучитися і бути лектором, і це були унікальні люди, які не є нам етнічними українцями, але які дуже залюбки вивчають українську мову. От яким чином вдається поширювати такою, знаєте, дипломатією м'якої сили рухатися в цьому напрямку? Так, Оксано, дуже дякую вам за це питання. Але ви знаєте, я хотіла от що сказати. Коли, десяток років тому, коли ми працювали, розпочинали, коли не дуже любили говорити взагалі про діаспору, про світове українство, а про трудову міграцію цей поготів, ми заходили, знаєте, фактично на цілину. От тепер, коли я дивлюся, як змінилася ситуація, зараз всі працюють з діаспорами, і я в тих напрямах, які є зараз у державі, і я впізнаю наші напрями. І ви знаєте, з одного боку так, бо ти розумієш, ти працюєш в умовах такої конкуренції, а з другого боку, коли твоя ідея жива, і вона проросла в центрі, і вона проростає на сході, і до нас тепер от зі Скадовська дзвонили люди, і там цікавляться тими питаннями. Це дуже-дуже класно, тому що ми справді маємо кілька напрямів. Українська мова як іноземна, про що ви згадали, це є проєкт «Крок до України», це є дослідження міграційних процесів, і це є те, що ви назвали просвітницька робота. Але ви знаєте, Оксано, дуже важливо те, що чому нам так добре працювалося, от зокрема з вами, коли ви були в комітеті з питань євроінтеграції, коли ви очолювали комісію, правильно, вона парламентську комісію українсько-польську. Тому що дуже важливо в середовищі законотворців, які розробляють закони, на якому потім мають опиратися ті чи інші напрями у державі, коли вони не просто щось самі вигадують, а коли вони слухають і науковців, і людей, які професійно тими питаннями займаються. І тому я вважаю, оце, власне, ваша готовність слухати людей, які професійно займаються, а наша готовність допомагати тим, хто хоче просувати ці ідеї, дала такі добрі наші з вами результати. Чи ви пригадуєте, Оксано, коли ми починали з вами круглий стіл «Українська мова як іноземна» в контексті євроінтеграції? Нам казали, те, що ви робите? Зараз питання мови – це є табу. А це ж не так багато років пройшло. Але погляньте, які це ми спільно з вами зробили оцей результат. І це тому, що ви захотіли нас почути. Я пригадую, ви ініціювали цей круглий стіл, на якому були три комітети Верховної Ради. Комітетські слухання. Це були комітетські слухання. Так, це був комітет духовності тоді, ваш комітет євроінтеграції і комітет освіти. І після того, я це вже називаю, пішла така снігова лавина, яку годі зупинити. Подивіться, який результат. Була створена в Міністерстві освіти комісія з питань стандартів, вже є український інститут створено, який займається питаннями української мови при МЗС, правда. Це є Національна комісія з питань стандартизації, пов'язана і сертифікації мови. Ви пам'ятаєте Лідію Кравченко, яку, маючи перший візит свій офіційний до Риги, в Латвію, я зустрілася з директоркою школи, і саме тоді вона навіть приїхала на ці комітетські слухання, де ми почали цю дискусію. Я вам скажу більше, це з вашої легкої руки були подаровані підручники «Українська мова як іноземна» тоді в першому уряді восьмого скликання тим, хто ще добре не володів українською мовою.
мовою. І я пригадую міністрам, але так. Я пригадую міністра освіти Сергія Мироновича Квіта, який взяв до рук ці книжки і каже: ти знаєш, у нас там в Києво-Могилянці є розроблено, але такого підручнику я бачу вперше. В нас в Україні такий підручник. Для міністра тоді освіти це було відкриттям ваша праця. Тобто інколи можливо бути містком, пов'язуючи науковців, кабінет міністрів, президента, парламенти і далі це робити, це є важлива місія, тому що насправді ви можете робити роботу, але її не всі будуть про неї знати. А зараз ви вийшли на цей рівень, як ви правильно кажете, живете цими ідеями, ваші ідеї реалізовують, можливо, інколи вже без вашої згоди, так? Але ви були у витоків створення таких дуже важливих фундаментальних речей, і я хочу ще раз наголосити, якої сили? Без скандалів окремих, без якогось зайвого надлишку і скажімо, тих обгорток, а чіткої реальної праці. Знаєте, коли ми почали займатися власне тим питанням української мови як іноземної, ну от в прямому розумінні того слова нам казали: так ви ненормальні, що ви таке робите, про що ви говорите, коли немає ні закону про мови, коли питання мовне в Україні взагалі не розв'язане. А ми собі сказали: а чому ці речі не можуть йти паралельно? Чому, коли наступить час і момент, коли ця мова буде потрібна за кордоном? А ми віримо в це, і Україна не буде готова дати ні підручників, ні такого забезпечення, не буде готова. І тому, власне, ми дуже вдячні за те, що відбулося на такому високому рівні оці комітетські слухання, які дали той величезний, грандіозний поштовх тим всім процесам, які зараз відбуваються в Україні. Тому я вважаю не для красного слівця, що наша з вами не просто людська дружба, а наша професійна дружба, яка, я ще раз кажу, базується на спільному баченні майбутнього України, може це дуже високопарно звучить, але так є, вона дає дуже добрий результат. І мені би хотілося, щоб такі парламентарії з таким розумінням, з таким підходом, щоб вони були в Україні. Тоді виграє спільна справа. Те, що ми хочемо усі. Дякую, Анна Михайлівна, бо ми тут маємо зайвий можливість сказати про мережу захисту національних інтересів ANS, де кілька депутатів 8-го скликання об'єднані разом з експертами, намагаються працювати. І скажу вам відверто, ще тут треба обов'язково згадати таку річ, коли ви говорите про різні зроблені правильні кроки. Я вам скажу, українська мова як іноземна, сьогодні українська мова звучить в НАТО. Мені, як голові парламентської делегації НАТО, це особливо приємно, окрім того, що саме перекладачі з України завжди перекладали, інколи вони мені дозволяли, коли навіть ще не було таких вже сьогодні сформованих правил, виступати українською не перекладали. Так, це змусило мене вчити англійську, це змусило мені пригадати французьку, бо тебе поважають тоді, коли ти можеш поважати мову інших країн, а власне Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою – це різні мови, це різні країни, це різні люди. І особливо мені пригадується, що дуже гарний захід, де ви об'єднали жінок. Бо коли говорять про жіноче лідерство, підтримку, я скажу вам відверто, вас можна багато чому вчитися. Можливо, моя навіть перша наука від вас, це була наука, яку я застосувала в сім'ї. Так? Ми з вами мали на цю тему розмову, це вже тема іншої передачі, напевно, наступної. Але, наприклад, з Ладою Рослицькою, яка займається НАТО дуже потужно. Тобто ми познайомились на майданчику саме вашого інституту, коли в головному корпусі Львівській політехніці зібрались різні жінки. І Мирослава Гонгадзе, і наша Оксана Літинська. Тобто це жінки різні, взагалі з різних галузей, з різних сфер діяльності, але вони були об'єднані, знову ж таки, любов'ю. Любов'ю до України, до того, що вони роблять. І для мене це такою є честю дуже часто брати участь у ваших заходах. Я знаю, що у вас є дуже багато планів, які треба буде ще зреалізовувати. Я сподіваюся, наступні ще кілька скликань будуть мати що робити разом з вами. Але ви дуже радо ділитесь і навчаєте. Тобто до вас можна прийти людині, яка хоче працювати, може чогось не знати, але вона точно може вас навчитися і зреалізувати це. Це унікальний, мені здається, така можливість, яку ви даєте. Ваш інститут і ваша праця, ваша велика команда. Справді так. Знаєте, не раз мене питається, чому, для чого ми проводимо такі великі
заходи мені бракує масштабні. Зараз цього масштабні, так, потужні, коли до нас приїжджають люди там з 40 країн світу, наші українці. Це комунікаційні майданчики. Вони виконують таку подвійну функцію. Перше, вони дають можливість людям між собою комунікувати, як правило. Народжуються нові ідеї для наших діаспорян. А друге, це дає можливість вивчити їхні потреби. Тому що я завжди кажу, наша робота – це є відповідь на запит. Був запит на українську мову як іноземну через асиміляційні процеси. Ми почали це робити і тим користуються і іноземці. Є запит на вивчення міграційних процесів, на специфіку формування громад, на особливості громад у різних країнах. Ми зараз це робимо. Ми зайшли, я вже вам казала, на африканський континент, провели надзвичайно цікаве дослідження українці Південно-Африканської Республіки. Ми досліджували активізм українців молодіжних організацій Європи. Зараз ми зайшли в Туреччину, бо ви згадували, власне, жіноче лідерство, жіночий аспект. Там в основному міграція жіноча, яка їх особливість, які дітки виростають, чи будуть почувати вони себе українцями чи ні. І це все на наукову основу кладемо і потім представляємо в органи виконавчої, законодавчої влади для розробки тих чи інших актів і в Верховної Ради, і урядових, так, щоб вони мали основу, на чому вони можуть базуватися. Так що ви згадали про Оксану Літинську, нам зараз вискочило прізвище друге оце. Знаєте, це є жінка-українка, яка вийшла на Еверест. І для мене це є дуже символічно. Нам дуже важливо показати українку в світі. Отакі наші українські Еверести. Ці вершини, на яких ми всі взоруємо. Пригадаємо, це була і Мирослава Гонгадзе, це були голови Світової Федерації Українських Жіночих Організацій, це була Анна Кісіль. Ну, дивовижна жінка, професіонал, бізнес-вумен, напевно, будемо вже казати. Вона неймовірна, у нас з вами є фотографія, де написано під покровом Андрея Шептицького. Для мене це така символічна, якесь таке символічне фото, це було перше знайомство. А після того, я пригадую, скільки ще було багато проєктів, які ви спільно зреалізували. І я вам скажу ще одне. Ви притягуєте як магніт до себе. Люди почали їхати до Львова. Тобто ви зробили такою міжнародною столицею Львів, що було унікально по-своєму, не тільки 13-й рік, коли тут був з'їзд і опозиції, і тоді такі були дуже... Можливо, і це стало причиною тих революційних змін, які потім для відстоювання гідності робила вже країна на Майдані. Ну, бачите, кожен повинен вміти в певний момент взяти на себе відповідальність. Оце і дуже важливо. І щоб наші глядачі розуміли, це був 13-й рік, це був рік, ви згадали, тоді, коли приїжджала вся опозиція. Ми ж є структура Національного університету Львівська політехніка. Це університет, який єдиний на системній основі, такий не разовий, підтримує українську діаспору і світове українство. Це був період, коли був Янукович, коли Луценко тільки вийшов з тюрми, коли багато-багато таких факторів. Я дуже добре пригадую, що я прийшла до ректора і йому сказала таке, що Світовий конгрес звернувся до нас з проханням провести свій Світовий конгрес українців, свій 10-й ювілейний конгрес у нас у Львівській політехніці. Юрій Ярославович, ви ризикуєте. Ви можете втратити роботу. Ми будемо це робити? Так, я почула таку відповідь. І це є та відповідальність, яку в якийсь момент ми маємо мужність, сміливість взяти на себе. Пригадайте, Оксано, в оперному театрі. Тоді приїхала вся опозиція, тоді був і Яценюк, і Кличко, і Тягнебок, і Бог зна хто ще були. Вони всі сиділи на сцені.
Але знаєте, я хочу сказати, це що... ризики. Так, були. Це ризики, так. Але я хочу сказати, що впродовж тих останніх років, бо з мамою ми знайомилися ще до подій першого майдану, помаранчевого в Просвіті, так, Львівській політехніці. Я хочу сказати, що дуже часто університет, Львівська політехніка і ваша команда, вони не є політично заангажовані в якусь партію. Вони просто є проукраїнські, вони завжди думають про державницька позиція превалює. Тобто, оце, знаєте, та як то ця мережа захисту національних інтересів, вона в різні періоди трансформується. Я скажу, і університет, він не приймає політичну позицію сподобатись, він просто має проукраїнську позицію, абсолютно. Робить роботу, яка необхідна сьогодні країні, і хоче, щоб це сприймалося незалежно від прізвищ на посадах прем'єр-міністрів, президентських посадах чи парламенту. Тобто, насправді, це є постійна робота для України, на Україну і на українців, що важливо. Тому от це є важливий аргумент. Так, це дійсно так, тому що ми як вищий навчальний заклад, ми є поза політикою, це правда, але це завжди державницька позиція, і це зараз вже говорять, знаєте, на різних рівнях, на президентському, на урядовому, що нас не там 42 мільйони на 60 мільйонів. Це зараз, це теперішня позиція. Але до цього це ми проходили дуже складний шлях. Ви знаєте, Оксано, дуже довго я говорила, що наша діяльність нашого інституту не завдяки, а всупереч. Тому що, на жаль, оцей стереотип української діаспори, він ще не викорінений, він ще є. Бо коли ми приходили за підтримкою якоюсь, ще подавалися на гранти, нам казали, та що ви таке, за чим ви прийшли, це ж діаспора, вони повинні допомагати Україні. А не ми їм. А ми розробили свою концепцію, концепцію двостороннього руху, на зустріч один одному. Ви нам стільки років допомагали і допомагаєте далі, і лобіюєте наш інтерес у світі. Але й держава повинна дбати про своїх дітей. І тоді нас дійсно буде не 42, а 60 мільйонів справжніх. Бо знаєте, як би це банально не звучало, цю фразу зараз часто використовують. Україна там, де українці. І Україна, звичайно, що не обмежується тими кордонами, якими вона має. Україна, українці – це є глобальна нація. І тому тим ми повинні бути сильні. Якщо ми всі від сходу до заходу, з півночі на південь зрозуміємо це, не для гарного слівця, і тоді ми справді будемо нездоланні і непереможні. Це не просто слова. На жаль, ще такого розуміння глибинного немає. Але якщо ми будуть такі люди, як ви, як ваша команда, то я думаю, якщо ми над цим будемо працювати багато і не зважаючи не завдяки, а всупереч, то ми таки доб'ємося цього результату. Я не раз так думаю, ми сьогодні почали з вами говорити, власне, про любов, і ця любов, розумієте, мені не раз здається, щоб коли всі не просто говорили, а дійсно любили оту землю, на якій ми живемо, людей, які є поруч, людей, які ще, може, не піднялися у своєму самоусвідомленні, як українці. І це буде рухати тоді нашою країною вперед. Це мусить бути. Бо якщо немає любові до того всього, що тебе оточує, то не буде нічого. Коли буде любов, тоді ти не зможеш красти, не зможеш займатися корупційними схемами, не зможеш порушувати правила екології. Коли ти зрозумієш це, коли ти відчуєш це, але над тим треба працювати. От і все. Неймовірно. Неймовірна сьогодні розмова, неймовірна людина. Ірина Михайлівна, я думаю, що ми могли в тих короткому тому часі, але частково розкрити ці всі особливості людини, яка є важлива. Чому? Тому що насправді ми отримали завдання від того, щоб аналітика, яка продукується МІОКом і всієї команди Ірини Михайлівни, це людина, яка є просто донькою, мамою, але людина, яка сьогодні і далі прагне творити все заради країни. Я думаю, що сьогодні з нашої розмови і Остап є, який працює над екологічними питаннями, і Ганна Губко, твоя ідея
особливої місії українців як держави в Європі і світі, і Люсьєна Шум, поширення і читання книг. Я думаю, ми тут все змогли зрозуміти, що може бути поєднано в одному. Я їм дякую так само і за закон про транскордонну міжрегіональну співпрацю, де весь колектив долучився, і я скажу вам більше, фінальне засідання було саме в вашому інституті. Ми сьогодні почули людину, в якої можна вчитися, і хто, можливо, не чув або не знав в Україні, я сьогодні закликаю молодь. Користуйтеся тим, коли вчитися в Львівській політехніці, а у вас є майже 40 тисяч студентів, приходьте в МІОК. Ви точно там знайдете можливість почерпнути того нового, чого ви не чули. А всім українцям у світі і далі гуртуватися довкола такої команди Ірини Михайлівни, я сподіваюся, що точно не для красного стільця, а для великої титанічної невтомної праці, бо ми глобально мріємо, але локально діємо, як говорив великий українець Богдан Гаврилишин. Отож, до зустрічі!